Вітаю, друзі, на каналі і запрошую вас, шукачами підводних пригод, зробити маленьку подорож на Дружбівський кар'єр. Кар'єр розташований біля селища Дружба Коростенського району Житомирської області. Цей кар'єр останнім часом став дуже популярний, особливо в цьому році. Велика кількість людей їде його відвідати та велика кількість відео з'явилася в інтернеті. Але ми подивимося, що там у підводній затопленій частині цього кар'єру. І вам про це розповімо. Але стоп, не тільки розповімо, а ще й покажемо і дамо можливість пройти з нами під водою. Гарний сонячний день, чистенька водичка, чудова природа, чудовий настрій. І будемо зараз дивитися, а що там під водою. До речі, запрошую усіх бажаючих приєднатися до нас. У вас є мрія зануритися з аквалангом? Прийшов час, треба занурюватися. Приходьте, навчайтесь і занурюйтесь з нами. Ми подорожуємо не тільки Україною. Ви побачите на власні очі, як там гарно. Не відкладайте на завтра те, що можете зробити сьогодні. А ми починаємо нашу подорож у підводну казку Дружбівського кар'єру. Скажу відразу, кар'єр досить молодий, і тому підводна частина його ще формується. Вона якась дивна, дерева вкриті якимось грибком, але під водою вони виглядають як якісь казкові, загадкові придумані дерева. Особливих глибин і чогось такого дуже-дуже-дуже цікавого під водою ми не знайшли. Глибина кар'єра невелика. В основному десь 7-10 метрів. Є місце, де глибина збільшується до 15 метрів, але там просто на дні рівне плато. Тому давайте зробимо з вами разом маленьку подорож підводну казку Дружбівського кар'єру. Ось такий він в підводній частині Дружбівський кар'єр. Кар'єр дуже цікавий для тих, хто починає свій шлях у дайвінгу. Тепла водичка. Ви маєте можливість насолодитися навколишнім середовищем. Є що подивитись. Глибин особливих немає. Техніки затопленої теж немає. Але кар'єр цікавий для відвідання, приїхати, відпочити на березі. Загалом ми залишились задоволені. Ще один кар'єр додали в нашу купівку та розповіли вам. Друзі, хочемо подякувати за те, що ви нам телефонуєте, надсилаєте координати кар'єрів та затоплених об'єктів. Ми обов'язково заїдемо, зануримося, знімемо, але просто не вистачає часу. До нових зустрічей, до нових занурень. Па-па!